кращого. Обирай найкраще. Радіо «Голос надії». Ну що ж, друзі, програма «In Time» вже все ще продовжується на хвилях радіо «Голос надії». І сьогодні не рубрика «Ах, яка краса», точніше рубрика «Вона буде», але пізніше. А прямо зараз в рубриці «Поговоримо», як ми і анонсували, буде на гість прекрасна гостя, з якою ми вже зв'язалися, а саме Христина Стрієнко, із якою ми поговоримо про те, як правильно розставляти особисті кордони і про те, як, в принципі, правильно будувати оце, не знаю, навколо себе правильне оточення, бар'єри правильні. Так. Вітаємо, Христина, вас. Вітаю вас. Ми раді вас чути. Представтеся, будь ласка, нашим слухачам. Розкажіть про себе, хто ви така, чим ви займаєтесь. Можливо, не всі знають оце ваше ім'я. Нам також буде цікаво дізнатись більше про вас. Так, мене звати Христина, так як ви вже почули. От, я коуч по сімейних стосунках, от саме от це мене цікавить, а також я і психолог. От, це моє, більше я працюю от, по сімейних стосунках, а вони не обходяться без того, щоб навчитися відстоювати свої межі. Тому що, як ми знаємо, родина – це якраз це місце, де нам часто приходиться боротися. Люди вчаться один об одного, як я люблю казати. Об одного, саме так. Так. Христина, ми знаємо, що у вашому блоці ви висвітлюєте важливі питання про стосунки в такому цікавому форматі. Так, взагалі. Я слідкувала, до речі, за цим серіалом. Ага. Так, чесно, мені дуже складно запам'ятовуються імена героїв, але я пам'ятаю, що головна героїня пішла з дому через свекруху, і там така життєва драма, страждання. От, розкажіть, будь ласка, детальніше, як взагалі з'явилась ідея от зйомки для цього міні-серіалу, і як взагалі відбувається цей процес? От що у вас є найскладнішим і найулюбленішим? Можливо, вам там подобається грати свекруху, яка вся така, знаєте, жіночка з характером. І як ви робите сценарій, мейкап, от весь процес? Можете поділитись, будь ласка? Поділюся. От, колись, давніше, кілька років тому, я натрапила от теж на одну дівчинку в тіктоці, яка знімала теж собі такий тікток-серіал. От, дивлюся по одній хвилині, там якась серія, якісь там такі частиночки. І я дивлюся, я настільки присіла, от просто зайшла на її сторінку і не можу вийти. І постійно чекаю, коли вона викладе наступну серію. Думаю, Христя, скільки тобі років, а ти? Все ще по серіалам однохвилинним. Ну, просто там її аудиторія там була така, от підліткова більш, там 13-14 років, ті, хто писали коментарі, в принципі. І я так думаю, оце ти присіла. Дівчинка дуже така талановита, я скажу, дуже так цікаво це все от знімала, от різні такі історії. От, і я собі подумала, а я колись починала знімати просто в різних героях, обігрувала якісь різні ситуації, так? От, наприклад, там стосунки і так далі. От коли ми дивимося зі сторони, от якось краще це все проаналізувати, ніж коли ми дивимося на себе. От, і тут я подумала, а чому не зробити такий серіал, от реально, з героями, от, перевтіленнями, от, підняти якусь таку цікаву тему, яка турбує людей, яка от є такою гарячою якоюсь темою, і зобразити це все зі сторони. От, а потім, що найцікавіше, для того, щоб це трошки просувалося, потрібні були коментарі. От, я придумала таку, як сказати, таку гру, такий розіграш. Тобто, якщо ви будете писати аналіз персонажів, їхніх поступків, так, як їм слід було поступити або от не слід, от, то в кінці найактивніший учасник отримує подарунок. Ого, навіть так. От, а які подарунки, люди нам вже цікаво? А, якщо виграєте, то побачите, якщо будете приймати участь, це для вас буде цікавий стимул. Добре. Я стараюся, щоб було всім приємно. От, і найцікавіше, от, коли я читаю от оці коментарі, як люди аналізують, я думаю, настільки мудрі люди, от наскільки вони, ну, такі люди на мене підписані, настільки такі проникливі люди. А ще було цікаво, що от коли вони мені писали в приватні повідомлення і говорили, от зізнавалися, каже, а знаєш, а я там впізнала себе, а от оце моя ситуація, у мене 100% так вдома, а оце я ось так само поступаю. І сенс в тому, що ти от дивлячись цей серіал, ти бачиш і свою проблему, а крім того, ти бачиш і рішення. Тобто, яким чином можна... Аналізуєш це все, начебто зі сторони, але по факту на себе перекладаєш.
Зокрема, так. Зокрема, у своїх роликах ви висвітлюєте таке питання особистих кордонів. Так що давайте ми з вами поговоримо на цю тему детальніше. Угу. В принципі, це якраз і тема нашого сьогоднішнього ефіру. Продовжіть речення. Що для вас особисті кордони? Особисті кордони – це... Правила, за якими до мене можна ставитись або не можна. Тобто, що я дозволяю по відношенню до себе, а що я не дозволяю. Прекрасно. А тепер такий провокативний момент, як на мене, для багатьох дуже болючий, особливо для людей, які не вміють казати «ні». От, чи можна вибудувати власні кордони і, що важливо, при цьому зберегти гарні стосунки з оточуючими? От якась тема в тому, чому ми не можемо казати «ні», тому що ми боїмося образити. Угу. Як я буду виглядати по цьому, от що всі будуть мене вважати, можливо, якоюсь поганою чи там невдячною, так, це ж мама, торі такі речі. Так, ми боїмося здатися поганими. От є такий цікавий приклад, я думаю, що всім такий зрозумілий. Наприклад, от уявіть, от що є якийсь злодій, який ходить по місту і краде сумочки от бабусь, в жіночок, от собі так він заробляє собі на життя, скажімо так. Uh-huh. Бере собі там гроші, витягує там телефони. От такий в нього спосіб життя. Його ніхто не помічає, от, про нього говорять, але його ніяк не можуть зловити. І тут одного разу його помітив один поліцейський. От він його ловив, читав йому права, і далі сказав, що по такій-то статті от вас ми арештуємо, наприклад, арештуємо, чи якесь покарання. От, як ви думаєте, чи будуть хороші стосунки от цього крадія з цим поліцейським, так? От, він, йому подобалося робити те, що він робить, розумієте? От він підсвідомо розумів, що це щось погане, але йому це було вигідно. І йому було вигідно, коли на це ніхто не реагував. І тому хороші стосунки ми зможемо зберегти тільки з цими людьми, для яких ми дорогі і які готові щось робити і також зі своєї сторони, щоб ці стосунки берегти. Угу. Ті люди, які не готові цього робити, ті, яким комфортно так жити, оце, робити, скажімо так, зло, тому що це і є зло, це і є гріх, тому що ми порушуємо чужі межі, це є, можна сказати, також і гріх. Угу. От, їм так комфортно, вони так привикли, їм буде неприємно, коли ми про це говоримо. От, вони будуть з нами сперечатися, вони будуть доказувати свою правоту, тобто з ними прийдеться боротися, і стосунки зазвичай ми з ними зберегти не зможемо. З такими людьми. А от тоді, якщо з іншої сторони підійдемо, а чому взагалі зрозуміло, що не з усіма можна зберегти хороші стосунки, якщо ці люди не хочуть над цим працювати? Але чому, в принципі, людям буває важко вибудувати оці власні кордони? Тобто розставити певні пріоритети, зрозуміти, там, де вже перетинають мої кордони, а де ні? От в чому причини? Причина, от одна з, можна сказати, основна причина – це в тому, що твої межі були постійно порушені. От коли ти виріс в такій обстановці, де твої межі постійно порушувалися, от я такий згадую дуже яскравий приклад, не гарний, але яскравий, реальний приклад. От дівчинка-підліток, от вона, ми приймала ванну в себе вдома, і тут до неї в гості прийшли родичі, зайшли туди, почали мити руки, казали, нічого, мийся, ми тільки помиємо руки, ми зараз вийдемо. Що ми жах. Там не бачили? Слава, жах. Так, що, і от уявіть, що відчула ця дівчинка. А от уявіть, що відчувають ці люди, от з дитинства, межі яких постійно порушують, і ніхто за них не заступається. Тобто, коли ти виріс, відчуваєш... в тебе немає іншого бачення світу зовсім? Так. І тому є люди, наприклад, тому такі люди, вони і потрапляють в нездорові стосунки. От в стосунки, там, де є тиранія, маніпулятори і так далі. Через те, що вони звикли до цього. Є ті люди, які до цього не звикли, от вони якось себе відстоюють. Вони розуміють, стоп, ні, так зі мною не можна, до побачення, так, я до такого не звик. А той, хто звик, він може протестувати, але все ж таки залишатися в стосунках і нічого не робити. Тобто в нього будуть різноманітні страхи. І також це ті люди, які привикли, що повагу і любов потрібно заслуговувати. Тобто, щоб мене поважали, я маю бути хорошим для того, щоб мене любили. Я маю поводитися ось так, для того, щоб до мене добре ставилися. Угу. От, тобто різні такі маніпуляції.
в яких виросла дитина. Угу. Христино, а скажіть, а з чого взагалі починається оця побудова власних кордонів? Які кроки треба зробити, щоб стати отою людиною з такими чітко визначеними кордонами? Насправді, от межі, щоб ми собі розуміли, вони можуть мінятися. Тобто, от до різних людей в мене будуть абсолютно різні дозволеності, так? От, наприклад, там у дитинстві, наприклад, от коли я там мала свою кімнату, мені потрібно, щоб у мою кімнату стукали перед тим, як війти. Так? Mm-hmm. Потім, коли я вже одружилася з чоловіком, то він вже не стукає, тому що це наша двох кімната. Але в мене може бути, наприклад, там мій якийсь окремий кабінет, де потрібно стукати. Так? Тобто, час від часу ці межі можуть змінюватися. Тобто ми ростемо, ми міняємося, от міняється наш світогляд, і це абсолютно нормально. Тобто розумієте, що це щось таке гнучке. Але є основні, от перше для того, щоб вибудувати межі, потрібно мати знання. От які ти маєш права, дуже от велика така проблема в тому, що люди просто от якраз ті, чиї межі порушились, вони не знали, що в них є, от насправді в тебе є ось таке право. В тебе є право, щоб ніхто не ліз в твоєму телефоні і не читав твої повідомлення. Це твоє право, це навіть законом України от воно встановлене. От є от такі от... Якщо коротко, от є от декілька таких видів меж. Оце інтелектуальні, фізичні, емоційні, фінансові, матеріальні, сексуальні. От, якщо коротко, просто для того, щоб зрозуміти, що це таке, от перед кожним словом потрібно поставити насилля. Наприклад, емоційне насилля, угу. Фізичне насилля, там сексуальне насилля, так, фінансове насилля, матеріальне насилля, так. Тобто, і таким чином ти розумієш, от. Вивчаючи це питання, ти починаєш розуміти, яке в тебе є право. Наприклад, фінансові межі, так, я маю кошти, свої кошти, і я розпоряджаюся з ними так, як хочу. Я не маю нікому пояснювати, куди я їх трачу. Не маю ні перед кимся, не маю давати їх тому, хто в мене їх вимагає. Тобто я маю право їх не давати. Угу. Наприклад, там фізичні межі, це, от, наприклад, моє тіло, так? Це моє тіло, так, з яким можна, якого не можна бити, якщо беремо таку крайність, так? От, я маю власну територію, це моя кімната і це мій дім. І коли хтось переходить на мою територію, на мій дім, він має жити за тими правилами, які ви встановили, так? Так, за тими правилами. Наприклад, там, якщо ми беремо емоційні, так, межі, оце, до речі, мені так дуже сподобалося, оце саме емоційні межі, тому що про них ми часто говоримо і часто не думаємо. Те, що я маю право відчувати ті емоції, які я відчуваю. Я маю право відчувати любов. Якщо я комусь зізнаюся в любові, так, і ця людина насміхається з моїх почуттів, вона порушує мої межі. Тобто зізнаюся в коханні. Тобто я маю почуття, які я маю кохання, так, до цієї людини. Ця людина не має, але вона не має мене обіцінювати. Вона має просто пояснити, що почуття не взаємні, так, но обіцінювати, висміювати мої почуття – це вже перехід моїх меж. Звичайно. І тому так. Тобто мати оці знання спочатку, от є певні, є книга «Межі». Часто у себе рекомендуєте її, та в сторіс особливо. Так. Це просто дуже сильна книга, вона написана християнськими авторами, і її круто, чому читати християнськими авторами, тому що багато цих меж ми дозволяємо порушувати з християнської точки зору, з неправильної християнської точки зору. Ну це служіння, ну ти ж християнка, ну ти ж це. І тому вони дуже класно це все розписують. І от якщо коротко, як навчитися відстоювати свої межі, що почати? Перше, це мати інформацію, розуміти, що це. Друге, це от я так часто рекомендую от писати таку таблицю, де ти ділиш оцей листок на три колонки. В першій колонці ти записуєш, як зі мною не можна. Uh-huh. Тобто були якісь речі, які тобі не подобалися, от ти виписав, так, зі мною не можна. Інша колонка, тобто і кожну ситуацію ти розбираєш, так, наприклад, там мені не можна хамити, наприклад, так, в іншій колонці, як зі мною можна. До мене потрібно ставитися з повагою, якщо когось щось не влаштовує, йому треба культурно все пояснити. Тобто ось так. І третє, наприклад, покарання, що я буду робити,
якщо людина буде так чи так чи інакше до мене ставиться. Тобто покарання це може бути, наприклад, словесне, тобто, що, наприклад, є щось таке незначне, наприклад, там подруга запізнилася на зустріч, так? Це, от, мені це неприємно, так? Але я можу просто їй це сказати, і, можливо, це для мене не так настільки прям важливо, і я просто можу про це сказати. Буває таке, що мені треба відстояти межі, от покарання може бути таке, де я проговорюю, а якщо людина не прислуховується, я і роблю якісь дії. Наприклад, мені не можна говорити таких речей. Так? Оце мені неприємно, це мені не подобається, так з мною не можна поводитися. Якщо ти будеш так продовжувати, от я перестану з тобою спілкуватися, наприклад. Ну і третій такий варіант, самий жорсткий, це вже одразу дія. Так? От, наприклад, теж беремо самі крайності. От дівчинка прийшла там на перше побачення, от до хлопця, і він починає собі там дозволяти десь там своїм рукам не туди, переходити межі, розумію. Скажу, переходити межі, так. І от дівчинка, ну, от, зазвичай, яка реакція? Дівчинка от починає трошки стидатися, себе починати незручно, якось пиє, ну, дивися, зробь, будь ласка, руки. Знаєш, мені це трошки не передає. Ну, розумієш, тут люди, трошки незручно. Це в кращому випадку, якщо вона скаже, так. Якщо так. А от тут треба зазвичай діяти. От. Ти чітко, тобто руки забрав, або я зараз звідси, або то за кого ти мене маєш взагалі. Тобто тут, тут потрібна конкретна дія. Да? Тобто бувають просто слова, буває слова, які попереджають, а потім буде якась дія, а буває одразу ти застосовуєш якусь дію. Тобто в залежності від ступеню порушення твоїх меж, скажімо так. Христино, мене просто непокоїть питання ще, відколи ви зачепили тему фінансового насилля. Скажіть, будь ласка, чи... Славко, три місяці чи чотири, скільки ти там одружився, та? Чи являється фінансовим насиллям, це коли жінці треба кожен місяць нову шубу? Це, розумієте, дуже багато чого вам потрібно щодо меж, потрібно вирішувати, от, наприклад, якщо ви сім'я, от яка, що ви вже от, частинка чогось одного, так? І вам обом потрібно вирішувати от у спілкуванні, от особливо так в сім'ї, що для вас є прийнятним, так. Що неприйнятним. Обом тобто, це потрібне спілкування. Її мамі. А хто просить шубу? Її мама? Чи... Ні, це ми жартуємо. Це така абстрактна просто ситуація, знаєте. Я зрозуміла. Та, Славко, тут жіноча толерантність в дії. Так, я це вже зрозумів, що правда мені тут не знайти. Я зрозуміла. А от, Христина... От розумію... Та, договоріться, потім хочу певний інтерактивчик трошки з вами. Тобто... Як це сказати, щодо, наприклад, цих самих фінансових меж, да? Що потрібно да, оце проговорювати, обом проговорювати. І от проблема, яка от тут у стосунках, в тому, що ми не говоримо про свої почуття. От стосунки – це абсолютно інший рівень, ніж якщо мені, наприклад, там в магазині нахамила продавщиця, так, я там не буду казати, розумієте, те, що ви сказали, мені стало настільки боляче і неприємно, що я, ну, тобто це, ну, тут не так, тут ти, от, а це близька людина. І от коли пара говорить от щиро, розповідаючи про свої емоції і переживання, наприклад, як я відчуваю себе в цей момент. От, наприклад, от коли ти поступаєш ось так, я відчуваю себе ось так і ось так. Я би хотів, чи я би хотіла, щоб було трішки по-іншому. Тобто, я, наприклад, ну, чому тут немає такої однозначної відповіді? Для когось це нормально, так? Хтось каже, що це нормально, а для когось це ненормально, так? І тому якраз в парі, в сім'ї ми вчимо також людей, другу половинку, як до нас ставитися. От, Христино, та дякуємо дуже. Хочеться трошки інтерактив провести з вами, невеличкий. От, максимально, знаєте, так стисло, тому що час трошки нас вже підганяє, так би мовити. Ми будемо задавати такі незручні, популярні питання, так. Які дуже люблять часто прямо в лоба отак стріляти такими питаннями. А ви нам дайте правильний приклад відповіді, приклад правильної відповіді так, на оці питання. І можна я почну перше, тому що саме болюче питання для мене, яким мене просто поки забивають людоньки, яких я не знаю, але вони чомусь мене знають, які підходять і кажуть, ну що, Настя, коли вже нарешті заміж? От я вам просто перед тим, як буду відповідати, хочу сказати просто три способи. А ну? Так, тобто є така річ,
абсолютно є різні люди. Да? Це можуть бути чужі, близькі, абсолютно різні люди. І нам під кожне, тут я можу зараз вам казати варіанти, так? Але от я але. Не завжди вони всюди підійдуть, так? Тобто ви дивитеся на ваші стосунки, які у вас є з цими людьми. От перший спосіб – це жарти. От, ти це все навчишся переводити в жарт, і воно от дуже класно спрацьовує. Якщо тебе гарний настрій, вмієш жартувати, щось придумати. Коли це вже дуже... нарешті заміж? Коли, ну побачимо, коли. Побачимо. А от ну, другий – це погляд. От, до речі, це дуже сильний метод, я його використовувала, ви уявляєте, як він діє. Знаєте, от коли дитина не слухає свою маму, і мама так на неї подивиться, що дитина все зрозуміє. І от коли ти дивишся в очі людини, яка, от, наприклад, говорить щось некоректне до тебе, от таким серйозним поглядом, і дивишся в очі і говориш «перепрошую», і починаєш далі продовжувати дивитися їй в очі. От так, тобто, що в твоєму погляді було показано от весь гнів, злість і нерозуміння. Ага. Так. І от таке, знаєте, щоб налякати цим поглядом. Ви помітите, як людина починає губитися в словах. Вона почне, якщо в неї не дійшло, вона почне повторювати, але дуже губитися, так. І от коли вона повторила все ж таки, от ми можемо, от такий спосіб, скажу третій, який мені найбільше подобається, це коли ти ставиш себе як таку людину виховану, інтелектуальну, і вчиш людей, які цього не розуміють. От, наприклад, це запитання, да, коли вже нарешті заміж. Там, дивіться, якщо ви будете задавати такі некультурні питання, на весілля вас ніхто не запросить. Це прекрасно. Ми з Двораковською вже репетируємо, вже тренуємо оці погляди серйозні, як відповідати. Чекай, тільки Славко тренує для іншого, тому що в Славка, мені здається, наступне питання – це його біль вже. Можна я його задам? Дивіться, часто питають, давай. Ви вже так довго разом, ви такі гарні, прекрасна сімейна парочка, коли вже діти, га? Тоже, знаєте, цей самий метод, просто він мені дуже подобається, тому що він мені такий улюблений. Тобто ти ніби як не принижуєш людину, але даєш, ніби як ти відносишся її зрозуміння і ніби ти її навчаєш. Можна буде сказати, що на пологи ми вас не запросимо. Я хотів сказати, якщо будете питати, ми вас на пологи не запросимо. Можна і так, якщо це буде для них важливо. От, можна сказати... Або навпаки, от, запросимо на пологи, якщо будете багато питати. Я розумію, можливо, ви не знаєте, але зазвичай такі питання, вони є досить такими некультурними, їх не задають. От, якщо люди, які задають такі запитання, дуже часто їх починають всі уникати. Можливо, ви не знали, все нормально, я розумію, що от, можливо, ви були не в курсі, але так вам на майбутнє. Просто інші люди почнуть вас уникати. І культурно пояснюєш. Я просто дуже... Цей метод так круто діє, от просто ви собі не уявляєте. Добре. Наступне питання, яке... Мені такого не казали, але найбуде. Так, ти так схудла, ти що, захворіла? У тебе така бліда шкіра, ти що, в тебе щось не в порядку? Я знаю номер хорошого врача. Проблема зі здоров'ям, Я знаю номер до хорошого лікаря, він тобі допоможе, він мою троєрідну тітку врятував, був, допоможе. Це в мене моя бабуся любила постійно казати, або, Настічко, ти так поправилась, все в порядку, а потім, Настю, ти так схудла, що на тебе хлопці не будуть дивитися, в неї було дві крайнощі. От, ти що, захворіла, як на це відповідати? А ще твоя бабуся любила казати, що нема людини, нема проблеми. Ай, класно. От на рахунок цього теж є така, от, розумієте, от наші відповіді залежать від того, наскільки це нас зачепило. От буває таке, що я, ти розумієш, от в мене така бабуся, от просто така бабуся, і вона такі запитання задає. Я можу з нею посміятися, можу якось відреагувати зовсім по-іншому. Ну, тобто, якось так, тобто, що це мене не зачепило, так? А можна, наприклад, в таких випадках, от, наприклад, да, що ти схудла, ти, можливо, захворіла, так? От, ну, так само це саме пояснення, я не знаю, просто так я люблю. Каже, дивися, зазвичай, от, можливо, ти не знала, але зазвичай от хворобою от називають ожиріння, от коли людина, це, наприклад, ожиріння, так? А людина, яка веде здоровий спосіб, от, займається собою, так гарно себе почуває, це насправді дуже добре. От, я просто, можливо, ти цього не знала. Або, наприклад, коли люди починають, от така, є така скрита агресія, от в мене часто це було, в мою сторону. От, Христино, ви пропали.
перепрошуємо за тимчасові неполадки. Якраз на самому цікавому моменті така цікава історія, і пропав зв'язок із гостею. Шановні слухачі, ми в найкоротші строки намагаємось відновити зв'язок. Я думаю, ми підемо зараз на коротесеньку перебивочку, і під час якої ми постараємось налагодити зв'язок. Кращого обирай найкраще. Радіо Голос Надії. Ну, на щастя, нам вдалось все відновити нормально. Відновити зв'язок терміново. Найкоротші терміни. Екстрені так. Умови. Але таке життя. Так от, ви розказали про себе, про свій випадок, Христина. Так, от буває таке, де люди порушують твої межі, переходять твої кордони через те, що вони от говорять такі речі, от про твою зовнішність, це така скрита агресія, от якась є заздрість людини або ще щось, і вона просто хоче тебе попустити. От, наприклад, і тут треба дійсно чітко це все проговорювати. От не боятися, от реально не боятися здатися там якомусь злим і так далі. От, наприклад, там в мене так було: «В тебе такі синяки під очима, ти себе погано почуваєш», хоча я навіть не думала, що в мене синяки під очима. Тебе і тут компанії б'є. Та інших людей. Слава. Таке було сказано, наприклад, що ти якось негарно виглядаєш. Щось не так, от... Так, алло? Алло, так, Христина? Так, вибачаюсь, от це в мене. От, і тоді, наприклад, чітко проговориш, дивися. Такі питання мені навіть близькі друзі не задають. Угу. Тобто, як ти думаєш, чи цікаво мені це почути від тебе? Якщо ти хочеш, щоб в нас були хороші стосунки, не задавай таких запитань. О, класно. Насправді, ти чітко, якщо ви хочете от, всякі такі смішні відповіді, знаєте, дуже багато чого можна знайти в інтернеті. Там, наприклад, каже: «О, ти так поправилася», там ти відповідаєш: «Та це я ще похудала, а то була недавно така груба, як ти», знаєте. Тобто, я такий, як кажуть, такі жорсткі речі можна, і жар, тобто, я абсолютно різні. Ну, коли ти чітко просто навчишся, не перестанеш боятися бути злим чи поганим в очах інших людей, відстоювати свої межі, вони будуть тебе боятися, вони можуть про тебе щось говорити, вони це будуть робити так, щоб ти цього не знав. Тому що насправді такі люди, які говорять такі речі, вони дуже перелякані. Вони боягузи, вони більше бояться, ніж ти. Це факт. І вони радіють, коли ти виправдовуєшся, коли тобі не зручно, вони дуже сильно цьому радіють. Тому не бійся бути поганим. Це не погано. Це щось погане. Ти просто відстоюєш свої межі. Христино, а які питання табу некоректно ставити навіть близьким людям? Якщо ми хочемо не переходити оці здорові межі особисті кожного, от наостанок, що би ви могли сказати, яких питань ми, як адекватні здорові люди, не маємо ставити? Всі питання, на яких немає відповіді. Наприклад, чого в тебе нема хлопця? Що на це відповісти? Тому що зі мною щось не так, тому що я якась не така, да? Або чого у вас немає дітей? Це таке запитання, от розумієте, навіть близькі люди, коли його задають, як багато є сімей, от просто мені про це розповідали дуже часто, які реально не можуть мати дітей. І їм постійно ці питання задають. Уявляєте, наскільки це боляче? Там, наприклад, скільки ти заробляєш? Це дуже-дуже нагадує. Запитання. Тобто, зазвичай не варто говорити там, якщо у вас є відмінності в релігії, не говорити про це. Якщо в політиці, також не говорити. Щодо зовнішності, ми також ці питання не зачіпаємо. Так, щодо фінансів, ми про це не говоримо. Про здоров'я ми також не говоримо. Якщо людина хоче з нами поділитися, вона поділиться. Ми можемо просто поцікавитися це, як ти це почуваєш, чи все добре, і так далі, все. А от якщо людина захоче, от вона поділиться. Дуже багато людей переживають дуже багато речей, про які ми навіть не підозрюємо. І їм дуже важко це все проживати, їм дуже важко через це все проходити. І наші питання, це така велика біль. От, наприклад, дівчина, яка не має хлопця, їй нормально.
От вона щаслива, вона живе, насолоджується життям. Ну, сумніви в неї почали появлятися саме тоді, коли їй почали задавати ось такі запитання. Uh-huh. А чого ти не маєш хлопця? А дивись, скільки тебе років? І так далі. Це дуже негарні. Дуже негарні запитання. Дякуємо вам, дякуємо, Христино. Наостанок, що би ви хотіли побажати нашим слухачам, от в контексті теми, яку ми сьогодні підіймали з вами? Хоча би якось відстоювати свої границі. Це може бути не дуже там коректно, якісно і так далі. Ну, якщо ви їх ніколи не відстоювали і ви чекаєте, коли я вже зможу зробити це якось культурно і так далі, у вас такого стану не настане. Хоча би якось скажіть, от, відповідьте. Ну, тобто, будь-що зробіть, ви це робите не для цих людей, щоб вони це зрозуміли нарешті. Ви це робите для себе. Тобто ви, говорячи оці слова, ви себе, вас починає вибудовуватися цей стержень впевненості в собі, так? От самоцінності, от коли ви починаєте за себе заступатися. І потім через деякий час, коли цей стержень вибудується, коли ви будете впевненими в цьому всьому, що ви можете за себе постояти, тоді ви вже зможете більш коректніше говорити, більш якось мудріше, більш вихованіше, скажімо так. А поки що, хоча би якось, це не робить вас злими, це не робить вас якимись гріховними, це робить вас по-справді от Божими дітьми, які себе цінують, яких цінує Бог, і які не дозволяють розмножуватися злу. Тому що як тільки ми мовчимо і дозволяємо іншим людям до нас ставитися погано, тобто терпіння, оце проявляємо не там, де потрібно, зло примножується і зло ожесточується. Ти потерпів, от там, наприклад, самі крайні випадки я беру, так? Чоловік там раз на тебе замахнувся. І ти от проковтнула, змовчала або щось там сказала, але ніяк на це не реагуєш. Потім проходить рік, два, три, і ти дивишся, що ну, носиш постійно затемнені окуляри через те, що не можеш скрити свої синяки. Ну, це такий конкретний жорсткий приклад, щоб було краще зрозуміти. І так будь-чому. Люди нас перевіряють. Ми поважаємо кордони інших людей, люди поважають наші кордони. І тоді у нас були дуже класні стосунки, і дуже багато здоров'я, і мало хвороб. Дякуємо, Христино. А ще так. Така порада, що не задавати просто такі питання, старатись бути тактовними нам усім. Обходити це стороною, так. Дякуємо вам, Христино, за ці поради. Є про що подумати сьогодні нам на вечір. Ми вам бажаємо, щоб ваші особисті кордони не порушували, бажаємо миру в серці, миру за вікном і багато Божих благословень. Ще почуємось, до побачення. До побачення. До побачення. Зростай з голосом надії. Радіо «Голос надії».